Суть презентації це Game Development with Unity 3D. Ну, де вийшло маленькою буквою, ну нічого. Якщо, наприклад, хтось з вас вже щось робив з Unity, працював, якісь 2D ігри розробляв чи 3D ігри розробляв, то швидше за все ця презентація не буде для вас цікавою. Це просто, можна сказати, такий відний курс за допомогою різних джерел, основне з яких Pluralsight, я зібрав невелику інформацію про цю платформу, про двіжок, і хочу вам її донести. Цю презентацію я показував для того, щоб пройти evaluation на Intermida ще в червні. Вона з цього моменту не ділиться, тому ще якась можлива неточна інформація, прошу вибачити. Їхали. Яка адженда у нас? Спочатку декілька слів про історію гейм-девелопменту, потім про основне поняття в грі – це гейм-луп, і далі декілька слів про тулзи, які дозволяють розробляти ігри за допомогою C-Sharp, і нарешті перейдемо до Unity 3D. Надіюся, на цей момент в мене Unity на моїй машині поставиться. Якщо ні, то спробую по TeamViewer підконектитися до свого ноутбука і показати вам зі свого ноутбука персонального, що це таке. Отже, саме перша гра, можна це сказати, це навіть важко сказати, чи це дійсно була комп'ютерна гра. Це була така інтерактивна електронна гра, яка дозволяла, можна сказати, проєктувати промінь на осцилограф, крапку, і управляти, наприклад, якимось, ну, наприклад, а зокрема якимось космічним кораблем. Це було зроблено в 1947 році. Далі, в 51-му році, це вже можна сказати, було такий винахідник, як Ральф Байер, його вважають батьком комп'ютерних ігор. Він створив теорію так званого інтерактивного телебачення, в основі якого є якраз комп'ютерні ігри. Перша комп'ютерна гра, це, зокрема, була Хрестики нолики. Дуглас написав її в 52-му році. Видно, тут потім в 58-му році була така гра на виставці в Лондоні на осцилографі і з використанням аналогового комп'ютера. Вільям Хеггінботом її винайшов і якраз на цій виставці в Лондоні її демонстрував. Ця гра привернула дуже велику увагу відвідувачів цієї виставки. Суть була, ну, думаю, всі, хто ще жив в Радянському Союзі, хто грав на ігрових автоматах, пам'ятають цю гру. Є зліва і справа, по факту, два гравця, які просто перекидають м'яч один одному. Називалася вона Tennis for Two. На жаль, винахідник цієї гри не зрозумів, якого монстра він тоді винайшов, він її не запатентував. Ну і, власне кажучи, він ніякої вигоди з цього не знайшов. В 66-му році вперше було створено ігрову приставку. Це вже вище згадуваний Ральф Байер створив ігрову консоль, називалася вона Brown Box. В 71-му році вже, можна сказати, була створена перша едукаційна, тобто навчальна гра. Дон Ревіч створив гру, яка називалася The Oregon Trail. Було продано її близько 65 мільйонів копій. В 73-му, можна сказати, що це була концепція першої 3D-гри, причому мультиплеєр-гри. Справа на скріні ви бачите, на малюнку ви бачите скрін з цієї гри. Суть була бродити по такому коридору, причому це була багатокористувацька гра. Якщо один гравець побачив іншого гравця, відображалося таке око. Ну і, чесно кажучи, не впевнений, але здається, можна було один одного типу стріляти і вбивати. В 77-му
Перша стратегія імперія. У 84-му Duck Hunt появився. Чому згадав Duck Hunt? Ну, просто думаю, також багато хто мав ігрові приставки і використовували світловий пістолет для того, щоб стріляти в даних качок. Це швидше все так більше ностальгія. Декілька слів про світловий пістолет. Якщо хтось не знає, як він працює, то ну, розкажу коротко декількома словами. В момент нажаття на курок цього пістолету екран ставав чорним, а ті цілі, в які потрібно було попадати, були білими. І світловий пістолет якраз пускав промінь і вичитував, в що він попав. Якщо в білий колір був, значить це одиничка попав, чорний, значить не попав нулик. Багато хто, думаю, серед слухачів теж є такі, хто викупив цю суть і просто стріляли в вікно, відповідно, завжди вигравали. В 85-му найбільш продавана гра в світі – це Super Mario Bros. 92-й, по факту, гра, де вперше був розроблений 3D-шутер. Це Wolfenstein 3D або Havertank 3D чи Catacomb 3D. Все було випущено однією цією ж самою компанією. В 93-му Doom. Це також можна сказати майже повноцінна 3D-гра. Були буквально деякі спрайти в ній. І вертикально переходити не можна було. Це просто накладався малюнок на рухи на малюнок. В 96-му році якраз Quake – це повністю повноцінна полігональна 3D-гра з полігональними 3D-моделями. Окей, тепер декілька слів про Game Loop. Значить, як все відбувається? Коли запускається гра, вся гра йде в циклі. Тобто спочатку считується якийсь інпут від юзера, після того, як цей інпут считався, промальовується на екрані текстура. І далі считується інпут. Це все відбувається в циклі. Зрозуміло, що якщо машини по перформансу різні, якась швидша, якась повільніша, тут все буде набагато динамічніше чи повільніше відбуватися. Тому Game Loop – це більш таке поняття ускладнене. На UML-моделі знизу видно, що якраз в цьому моменті, де апдейт, ми вичитуємо, чи фрейм в нас нормально роздрендерився. Якщо швидко роздрендерився, малюємо, якщо ні, то може бути таке, що ми його не промальовуємо, а считуємо далі від юзера input і промальовуємо тоді, коли врешті він промалюється. Тому буває таке, що FPS може провисати. Ось це Game Loop Unity. Бачимо, є один величезний Game Loop всередині. Також є деякі Game Loop, ну, в цьому зокрема, зациклюватися не будемо. Отже, які тулзені для того, щоб девелопити за допомогою C-Sharp, по факту я знайшов. Це XNA фреймворк від Microsoft. По факту це є маппер на майкрософтський XNA, який написаний на плюсах. Підтримує такі платформи, як Windows Phone, Xbox 360, але, як заявили Microsoft, починаючи з 2013 року, якраз цей фреймворк вони не підтримують. Далі це Monogame, це відкрита реалізація XNA. Це вже багатоплатформена платформа, багатоплатформений фреймворк, на якому можна писати ігри, як для Android, так і для iOS, і для Windows. Бачимо, що тут у нас є. О, це ігрова консоль. Як це все працює?
Зокрема, коли компілюється гра, вона компілюється за допомогою маперів нативний код і виконується в нативному середовищі. Тобто по перформансу там ніяких межей не буде. Отже, Unity 3D. Які характеристики? Працює, є фреймворк під Windows, є фреймворк під OS X, під Apple. Підтримує мови C-Sharp, Unity Script, це майже аналог JavaScript, і Boo, діалект Python. Для чого використовуються мови в Unity 3D? Вони використовуються для того, щоб писати скрипти. Якраз скрипти можна в Unity атачити до якихось об'єктів і таким чином задавати поведінку цьому об'єкту. Game Engine – це в нас від NVIDIA, але є можливість використовувати не тільки нейтівний двіжок гри, а також є можливість використовувати якісь інші підключати. Ну, наприклад, Hover можна підключити. Підтримує багато які платформи. Справа видно список платформ, на яких ігри написані на Unity 3D будуть раніше. До речі, декілька слів про те, які компанії в Україні використовують Unity 3D. Точно знаю, що, наприклад, у нас у Львові NX розробляє гру для якраз використовуючи Unity 3D. Переваги. Значить, ігровий двигун у нас повністю асоційований з environment середовищем. Тобто ми можемо, коли пишемо код, зранити зразу, подивитися, як він буде виконуватися. Якщо якісь ресурси нам потрібно підключити, ну, звичайний drag and drop працює. Об'єкти можна наслідувати, успадковувати. Дуже велика кількість форматів підтримується для того, щоб їх можна було імпортувати. Маю на увазі формати для спрайтів, для якихось інших об'єктів. Є, власна, така дуже корисна річ, я би сказав, Asset Store. Що це таке? Якщо, наприклад, нам потрібно використати якийсь 3D-об'єкт, чи якісь текстури, чи ще щось, ми можемо підключитися до того Asset Store і їх або купити, або, наприклад, завантажити безкоштовно. Тобто потрібна нам якась 3D-текстура, наприклад, автомобіля, яку ми хочемо використати в нашій грі, завантажуємо її, використовуємо, якщо, звичайно, там ліцензія дозволяється. Якщо ні, ми платимо декілька доларів, маємо можливість використовувати те, що хтось інший закинув на цей Asset Store. На рахунок ліцензії Unity 3D, не знаю як зараз, сорі, не відслідковував, ще станом на червень місяць, ліцензія була така, що можна було завантажити, заінсталити і повністю використовувати в продакшені, а купувати ліцензію потрібно вже було тоді, коли продукт, написаний на Unity 3D, давав ревеню в районі 100 тисяч доларів. Тобто для того, щоб використовувати, вчитися щось навіть закидувати на App Store, цілком ніяких нічого купувати не потрібно. Декілька слів про термінологію, яка використовується. Є у нас асети, це ми бачимо написано, це малюнки, звуки, якісь 3D-моделі і тому подібне. Game Object – це у нас якраз цей ресурс, цей асет, який ми заімплементували в грі, який ми будемо використовувати в грі. Компоненти – це якісь можливість до ці ресурси, які можна чіпляти до об'єктів. Ну і скрипти, як я вже казав, вони надають інтерактивність. Їх можна також атачити, вони якби є свого роду компонентами, їх можна атачити до об'єктів. І вже в залежності від того, що заатачено у нас до об'єкта, цей об'єкт має таку поведінку, яка є в скрипті. Зараз я подивлюся, чи відкрилася гра, відкрився фреймворк.
Так, щось відкрилося, але, на жаль, не те, що треба. Моя гра. А ні, є. Правда, не хоче ранитися. Окей. Вернемося до презентації. Це основне вікно. В нас є дві вкладки. Бачимо, тут є сцена і гейм. От. Якщо ми, наприклад, виберемо сцену, ми зможемо сміло навігуватися по цілій сцені, ігровій сцені, яка в нас є в грі. Якщо ми виберемо гейм, ми будемо бачити те, що буде бачити камера на даний момент. Ми зможемо нажати Run і дивитися на те, що ми написали. Зараз я все ж таки, мабуть, спробую по TeamViewer буду підконектитися до свого ноутбука. Прошу почекати деякий час. Хочу показати, як воно виглядає. Може, якщо по тому, що я сказав, є якісь питання, можу поки що відповісти. Тарас, дивись, в мене є таке питання. А наприклад, оця гра, що ти напишеш її на Unity, вона потім буде кросплатформенна, чи вона буде тільки під Windows запускатися, чи як? Чи там десь в опціях можна це вибирати? Там по факту можна її вона як розплатформена, але відповідно потрібно дещо підійти UI-ку. Ми не можемо, наприклад, використовувати UI-ку, яка є для Windows, тому що у нас є мишка, у нас є клавіші, і UI-ка, яка у нас є для Android, тому що потрібно якісь батони вивести на скрін, щоб юзер міг нормально управляти камерою і дією. Додаткові якісь рухи потрібно буде робити, але сама основа залишається незмінною. Ми лише, наприклад, адаптуємо відсотків, можна сказати так, 2-3 UI-ки. Я маю на увазі якраз не саму графіку, я маю на увазі контроли. Окей, а ще інше питання. А яку бібліотеку Unity використовує для того, щоб графіку типу обробляти DirectX чи OpenGL, чи може ще щось, я не знаю. DirectX. Це доволі таки дивно. Є у мене. Буквально не хватило декілька, можна сказати, хвилин, щоб все нормально засетапити до кінця. Я вибачаюся. Зараз попробуємо через TeamViewer. А в мене є сетап. Поки воно інсталить, це ще таке може більш глобальне питання. А взагалі Unity можна, типу, сам двіжок, я не знаю, модифікувати, вдосконалювати, чи він не є open source? Ну там, наприклад, щоб фігачити не просто якісь там примітивні ігри, а ігри там рівня Відьмака, наприклад.
модифікувати сам двіжок, Ну, типу цей, екстендати його якісь нові який фічі, є від да. NVIDIA. По факту його не можна буде модифікувати, але як я раніше казав, можна зав'язати, підключити будь-який інший двіжок. То в тому проблеми немає. Нейтівний двіжок, наскільки мені відомо, ну я не є спеціалістом в Unity, а наскільки мені відомо, модифікувати не получиться. Але доволі таки важко, але можна використовувати інші двіжки. От, наприклад, так, що би ти міг сказати хорошого і, скажімо так, нехорошого про Unity 3D, якщо ти там вже деякий час з ним стикався, щось робив, що тобі, наприклад, подобалося, що тобі, наприклад, не подобалося. Чим би ти його, коли би ти радив, наприклад, щось на ньому розробляти, коли би радив щось можливо інше попробувати. Ну, Ти би пробувати нагадав, щось так? інше, якщо є якісь доволі серйозні скили в плюсах, то можна попробувати XNA Framework, це XNA, Microsoft XNA, це більш нейтівний такий код. Ну і коли, відповідно, ми будемо, якщо ми хочемо розробляти гру виключно, наприклад, під Windows, да, тоді використовувати XNA, там буде більше можливостей. А чи там, наприклад, під платформу ігрову від Microsoft. Якщо ж ми хочемо використовувати доволі таки потужну гру, але кросплатформену, можемо краще використовувати Unity 3D. Зараз я попробую заранити гру, щоб ви побачили, які є можливості. Зараз видно потім в Euromi Screen, да? Підлючує, Так, правда. видно. Підлючує, правда. Ось, наприклад, є у нас тут. Дай мене павуки. Вбили. Ну, на жаль, не дуже все гарно, правда? Хоч щось, хоч якісь силуети відображаються. Ні, та видно, суть зрозуміло, махаєш там. Так, я мечом чи знайшов сокирою. палки, вон бігають якісь павуки, я можу тут собі нормально пригати. От, наприклад, я зверху там моє здоров'я, воно в мене. Я виключно 30 челсів, я можу навігуватися, наприклад, я підходжу до цієї статуї, вона мала би рухатися. Добре, закінчуємо то. Значить, яка суть? Ми можемо брати, наприклад, підключатися до Asset Store. Підключившися до цього Asset Store, ми можемо просто взяти і завантажити собі якісь текстури, якісь 3D-моделі. Зараз я попробую згадати, як підключитися до Asset Store безпосередньо з фреймворка. Безкоштовно? Да. Можна безкоштовно, можна платно. Зараз я покажу, що тут у нас є. От, наприклад, бачимо, коштує 25 баксів, да, якась там у них акція. Нам потрібні якісь три моделі. Вибираємо три моделі. Дивимося, зараз підвантажить якісь текстури. Є якісь різні ціни. От, наприклад, є у нас якісь асети для землі, якісь там рослини. Да? Можемо зайти. Переглянути, що підвантажується доволі таки довго.
ось такий кущ чи такий кущ. Сміло можна їх використовувати в грі. Як, наприклад, вони використовуються? Беремо в проєкті у нас є, я вже казав, велика кількість об'єктів, тобто ми їх даунлоудимо, ми їх сюди в проєкт підключаємо. І, наприклад, нам потрібні якісь кущі, да? Текстури, ну, можна не кущі, подивимося, що тут у нас взагалі є, якась зброя. Просто беремо, перетаскуємо і попадає якраз на ігру. Далі ми можемо тупо брати їх, змінювати їхню позицію. Так? Якщо ми хочемо підключити якусь поведінку до цього префеба, який у нас є в грі, ми бачимо, він тут з'являється в ієрархії об'єктів, які є в Unity. Ми можемо взяти і просто якийсь скрипт, який ми раніше написали, перетащити, підключити. Ось тут вже existing скрипт є, його, який був написаний в цьому префебі. Бачимо, що базовий клас для Unity це є MonoBehavior, від нього наслідуються всі класи. Це, до речі, є можливість використовувати для едітання скриптів як Visual Studio, є можливість інтегруватися з нею, а також можна, наприклад, використовувати якісь інші плагіни для якісь фреймворки для едітання коду. Наприклад, зокрема, можна використовувати їхній стандартний текстовий едітор. Так, нічого тут по факту важкого немає, але я би хотів, наприклад, показати дещо з того, що я написав, і як виглядають дані скрипти. Декілька слів по них розказати. Доволі таки незручно, так нічого не бачачи, попробую з ноутбука безпосередньо. О, так зручніше. Ось тут є статуя, я можу її вибрати. І коли я її вибираю, справа в мене в інспекторі відображається вся її, всі її характеристики. Наприклад, можемо взяти, ну, пересунути її. Да? Можемо її, наприклад, взяти, повернути на якусь певну кількість градусів, нахилити. Якщо, наприклад, хочемо задати якусь висоту, змінити, аналогічно дітається. Це все можна робити безпосередньо в коді, тобто ми можемо до цього об'єкта Transform достукатися скриптом і його модифікувати. Скрипти виглядають тут, внизу, наприклад, у нас є якісь написані скрипти, ми можемо їх просто взяти, перетягнути ось так, додати компонент, і цей компонент вже буде якусь поведінку базову давати цьому GameObject. Наприклад, я написав такий скрипт SpinObject. Що він робить? Трошки по ходу. Ми маємо об'єкт, це в нас є гравець, в нас є булівська змінна isTouch, локальні змінні. Ще одна RotateSpeed public. Якщо я, наприклад, задаю в скрипті якийсь паблік змінні, а потім я затачу цей скрипт, бачимо, що парсить сам фреймворк це поле, і ми можемо його едітити. Тобто я можу вже безпосередньо едітити цей скрипт з Unity, хоча скрипт, сам скрипт по факту я не едітую, просто передаю йому параметри цієї RotateSpeed. Отже, є в нас основні класи, основні методи – це Start і Update. В методі Start ініціалізуються якісь локальні змінні, ми дістаємо ті об'єкти з гри, які нам потрібні, а в методі update вже на кожен апдейт
через кожен прохід циклу ми апдейтуємо стейт того об'єкту. Game Object Find Player Transform. Що це таке? Використовуючи базовий клас GameObject, я знаходжу Transform, я знаходжу GameObject з назвою Player і дістаю його Transform. Тобто, по факту, я дістаю ось це. Я можу тепер повністю в коді контролювати поведінку цього об'єкту. Отже, ініціалізувавши цей об'єкт, я в методі update визначаю, чи у нас, чи ми доторкнулися до цієї статуї. Якщо ми не доторкнулися, значить заходимо сюди і дістаємо всі об'єкти, які є в радіусі 0,65 від даного плеєра. Знайшовши ці об'єкти, по всіх них я пробігаюся і визначаю, що я до них доторкнувся. Якщо ж, наприклад, я до якогось об'єкта вже доторкнувся, я починаю його крутити. То Transform Rotate – базовий метод, який дозволяє нам крутити об'єкти. Тобто це по X, це по Y, це по Z. Якщо би я, от, наприклад, нормально спробував заранити ту гру, щось люкануло. Окей, ага, давайте зробимо так. У мене тут має бути вже повністю скомпільований. О, так вже краще видно. Я тепер нормально можу підійти до статуї. Вона, по ідеї, вона повинна би була крутитися. Чого вона не крутиться, зараз я не скажу. Окей. Ну, вернемося назад. Декілька слів ще про івенти в Unity. Якщо ви зауважували, коли я бив сокирою, то я попадав в цих павуків і наносив їм якісь деміджі. Як визначається, чи попав я в цього павука, чи не попав? Тобто сокира — це у нас теж є об'єкт. Я на цій сокирі намалював точку на лезі якраз. І в момент, коли сокира майже опустилася до кінця, спрацьовував івент. І в момент спрацювання того івента хендлер визначав, які об'єкти є навколо. Якщо серед тих об'єктів були об'єкти павуки, а павуки в нас реалізовують всі інтерфейс, наприклад, iKillable, тобто ті, яких я можу вбивати, я наносив їм демар. Добре, повернемося трішки ще до презентації. До речі, це якраз код, де можна визначати, де визначається, чи які колізн моделі є навколо даного об'єкту. Так, тепер декілька слів про префаби. Це структури об'єктів, які можна використовувати декілька разів в грі. То ми їм вже задали певну поведінку, вони вже мають свої скрипти, і просто в коді в грі можемо їх використовувати багаторазово. Наступний код демонструє, як саме вони створюються. Тобто на ініціалізації гри, наприклад, чи там на ініціалізації якогось іншого компонента, ми просто в старті пробігаємося по циклу, створюємо game object типу куб. До речі, куб — це базовий клас в Unity 3D, там є декілька дерев, декілька якісь там сфери, якісь куби, їх можна сміло використовувати. Додаємо їм компонент RigidBody, який дозволяє якраз
тут ми бачимо якісь текстури задавати, гравітацію і інші компоненти, просто їх створюємо, і вони у нас по факту в грі появляються. Ну, у мене наразі все, якщо якісь ще питання, можу відповісти. Дивись, Тарас, в мене тоді ще таке питання. Оця гра, що ти показав, ти, ну, типу, використав тільки Unity 3D Framework і нічого Unity. Лишнього, так? Нічого лишнього. Тобто є деякі моделі, як... Тобто, в принципі, не треба там цей XNA Framework для того, щоб на C-Sharp писати. Можна Ні. просто взяти Unity такий, який він є, і вже там ці скрипти на C-Sharp, так? Так, тобто в Unity там вже є дуже багато базових об'єктів. Ось ця вся земля, яку ви бачили, повернемося до TeamViewer, ось ці забори, це дерева, це все було закачано з Asset Store, вони там безкоштовні. Я можу їх тупо взяти, перетащити, поставити на землю. Далі, оці гори на фоні, до речі, ми можемо до них навігуватися. Зараз я спробую це зробити. Там є якісь обмеження по величині цієї карти, чи там можна до безкінечності? Можна до безкінечності, ну, відповідно, скільки дозволить відеокарта. Ага, а інша карта – це, типу, нову сцену створити і там малювати іншу карту. Так, це в нас є одна сцена, ми можемо ці сцени свідчити. А, тобто це можна зробити, як, ну, не знаю, там пролог, потім якась наступна сцена і так далі. А так. Як переключатися між тими сценами, ну, типу, щоб герой попадав на наступну сцену, це теж скрипти, чи як? Я не готовий відповісти. Я це робив, ну, на жаль, я зараз не згадаю. Пройшов деякий час, я не відповім. Ну, наприклад, якщо показати в декількох словах про все, чим можна сцени свідчити, зараз я дозволю, щоб ці павуки мене вбили. Все. Одна сцена закінчилася, гейм овер – це вже інша сцена. Тобто можна, наприклад, визначати, чи там якісь, ну, по суті гри, зібрана певна кількість якихось айтемів. Якщо вона, ця кількість айтемів зібрана, ми свідчуємося з однієї сцени в іншу, переходимо і далі. Ну, тобто сцена це не обов'язково от ця вся 3D-графіка, це може бути просто якесь стартове меню, там гейовер, меню, опції, це все теж окремі сцени, так? Здається, Тараса не чути. Та, не чути. Тарас, тебе не чути. Що ти говориш? А тепер чути? Тепер чути. Тепер чути. Мікрофон відходить, треба зареквестити, щоб навушники поміняли. Окей, по тій сцені, що я зробив. Значить, намалював просто звичайний квадрат, задав текстуру цьому квадрату, ми бачимо тут ця текстура, потім буквально декілька лейблів, сюди
підтягується Ну, я інформація. зрозумів ідею. Дивись, в мене питання: це дійсно правильний шлях Ні, це неправильно. для меню отак робити, чи може там є щось простіше, не треба Там того всього є 3D простіше, сцени? так, там є простіше, там навіть є менюал на самому сайті Unity 3D, як це все робиться. Щоправда, там менюал не під п'яту Unity, а під четверту, здається, був. І, на жаль, коли я в дуже інтенсивному темпі це намагався зробити, я не міг зрозуміти, як в п'яті це робиться. Зробив такий хак по-своєму. Ну, це неправильно. Зокрема, просто показую, що можна свічитися з однієї сцени на іншу і навіть зберігати стейт. Тобто, по факту, ми можемо передавати приблизно згадую, як це було реалізовано. Є одна сцена, є інша сцена. Ми створюємо якийсь об'єкт, який доступний у нас повністю в грі. І цей об'єкт, який відповідає за, наприклад, якісь результати, ми передаємо з однієї сцени в іншу сцену і щитуємо результати, відображаємо тут. Окей, тоді від мене обіцяю останнє питання. Дивись, я запускаю Unity, створюю якусь сцену, там фігачу ті асети з цього сайту чи звідки там щось бавлюся, а потім, коли мені вже треба написати скрипти, в який момент там десь автоматично генерується проект для студії, щоб я потім через студію їх відкрив, чи де вони там появляються, щоб я потім відкрив, додавав свої класи, діток і так далі. Потрібно засетапити, щоб ці скрипти відкривалися через студію. Ну, щоб створити скрипт, нічого важкого. Ось так він створюється. Ага, я Є, понял. бачимо, C-Sharp скрипт, А JavaScript. вони типу взаємозамінні, тобто мені достатньо, наприклад, написати гру, я буду використовувати тільки C-Sharp, мені більше нічого не потрібно. Чи може є якісь такі кейси, що мені не обійтися без JavaScript чи Ні, чогось там іншого? достатньо одної мови. Якщо, наприклад, вже десь задаунлоджений є скрипт на JavaScript написаний, чи він написаний на Python, на цьому Bu, то ми можемо використовувати як і C-Sharp, так і JavaScript, так і Python. Вони компілюються всі, ну, вони використовуються, то вони, можна декілька скриптів використовувати в одній тій самій грі, написані декількома різними мовами. А ці скрипти якось розбиваються на окремі проекти, чи як? Чи Є вони от всі в одну кучу якось? Я створював папки, і кожну папку я запихав скрипти. Тобто, наприклад, у мене Ні, бо я просто бачив, що ти там, коли показував студію Справа в Solution, у тебе там були якісь проекти. Це типу ти їх створюєш, це це автогенеровані якісь проекти. автогенеровані проекти. Ага, я поняв. Ага, добре, все, я зрозумів. Факту все. Ще якісь, може, питання? Ну, у мене все, дякую. Будь ласка. Ігор?